Я сьогодні прийшов на шаховий турнір. Сьогодні буде перший тур. Караганді. Включи голову. Не бачу, включи голову. О, молодець. Все, сьогодні перший тур? Так. Виграєш? Постараюсь. О, молодець. Гарно будеш старатися? Ну що, як гра? Нормально. У мене була одна помилка, там де я слона поставив, який у мене атакував на це от поле, щоб сюди король не міг піти. Поставив на бите поле і його побили. Все гуд? Так, все гуд. Завтра ще тур? Так, ще. Будеш сражатися? Так. Хорошо. Let's go home. Я сьогодні переміг знову, як і вчора. Тільки сьогодні я виграв за 74 ходи, здається. За 40 з чимось. 47. Я переміг за 47 ходів сьогодні. І я дуже радий. Важка гра була? Так. Ви грали більше години. Більше десь годину години? 20, да, ви грали. Угу. Ну, цей хлопчик був третього розряду, як той хлопчик, з яким я на першій битві змагався. Ну, я у нього переміг.